Это синдром Дауна, это официальный диагноз. То есть такие вот наши трудности, и вот мы сами понимаем, мы создаем программу о дискриминации, и чтобы самим не попасть в эту ловушку. То есть вот какие-то яркие вот бытовые примеры, что наиболее часто? Например, с теми же ромами, да? Дивіться, мені здається, що тут лакмусовим папірцем може бути, чи хотіли б ви, щоб вас так називали. Приміряти це на себе, в першу чергу. Коли я починаю говорити студентам про мову ворожнечі, я прошу їх нагадати, як їх обзивали в дитинстві. Які у них були прізвиська. І бачу, що їм згадувати це не дуже приємно, навіть якщо їхні друзі нічого поганого не хотіли сказати. І мати може називати свою дитину дауньонком, так? Да, але, так. Дивіться, європейці, вони вже про ці проблеми почали піклуватися значно раніше нас. І є гарний такий термін «сонячні діти». І він настільки теплий, світлий, і він реально відображає те, про що цей термін означає. Він означає і дітей, які хворі на аутизм, тобто дітей, які трішки відрізняються від звичайних дітей. І європейське суспільство, воно пішло далі, воно вчить дітей не бачити цієї різниці. Тобто в тебе темний колір волосся, а от він мало говорить. І все. Тобто ми всі різні, на цьому все будується. Перше, це треба приміряти на себе. Не хоче ромська громада, щоб їх називали цигани. Ми маємо з цим погодитися. До речі, хочу привітати сьогодні, 19 травня, Міжнародний день ромів. Це чи не єдине населення, яке розкидане по всьому світу. І що так дратує українців інколи у цій національності? Тим, що вони не такі, як ми. В них інше світобачення. Вони вільні. Ми не можемо стати на їхнє місце. Ми не можемо себе побачити їхніми очима. А, до речі, це 1% населення України. І Одеса на другому місці серед тих регіонів, де компактного проживання ромів. І тому обов'язково журналісти Одещини мають це враховувати. Тому що ті заголовки, які ми зараз можемо читати сьогодні, ну це жах просто. Дуже часто саме кримінальні новини, вони рясніють мовою ворожнечі. Да? Вихідці з Кавказу або циган затримали там-то і там-то. Що ви хочете сказати? Якщо взяти кількість злочинів, скоєних українцями, і кількість злочинів, скоєних циганами, чи вихідцями з Кавказу, чи там мігрантами зараз теж дуже часто, да, тільки їх називають інакше, то можуть оприлюднити жахливу цифру. Там, наприклад, в минулому році це там 400 тисяч, здається. Але порівняно із кількістю, яку скоїли українці, це буде мізер. Причому, якщо розібратися, то ці порушення в основному будуть стосуватися якихось паспортних проблем, там порушення міграційної системи і так далі. Тобто стереотипами думати легше. Будь-яка людина, вона економить зусилля свої. І тому вона є образ, створили образ цієї нації, які притаманні ті чи інші риси. І все. І я вже не думаю, критично не ставлюся. Треба дивитися кожну людину, розглядати як особистість, незалежно до приналежності до тієї чи іншої, до того чи іншого народу. Ось є маркери мови ворожнечі. Я думаю, про них також варто поговорити. Маркери, коли можна відстежити, що в медіа використовується мова ворожнечі. Знову ж таки, чи спеціально, чи просто через незнання, чи, можливо, через халатність того ж самого редактора, журналіст прибіг, написав швиденько, редактор не вичитав, і воно вже пішло в ефір. Значить, перше – це навішування ярликів. Да? Це коли чітко ми розуміємо, що всі біженці – сепаратисти, бандити, дармоїди і так далі. Тобто це призводить до колосальної несправедливості, тому що ці люди і так постраждали дуже сильно, а вони ще змушені виживати і боротися, і руйнувати ці стереотипи.
В Одесі це можна дуже добре спостерігати, коли люди, замість того, щоб думати, як вони нагодують своїх дітей, вони думають про те, як зруйнувати цей стереотип. Друге – це маніпулювання негативними стереотипами. Були заголовки, знову ж таки, в одеських ЗМІ про те, що, наприклад, в ДТП причиною ДТП став крутий позашляховик з донецькими номерами. А якби там були київські номери, там щось від цього змінилося. Що хотіли журналісти додати до цієї інформації, коли вони зазначили, що там донецькі номери? А можливо, номери донецькі, а людина взагалі не з Донецьку. Ну і так далі. І далі, що ви хотіли цим сказати? Давайте тоді знову подивимося статистику, скільки ДТП наші позашляховики з одеськими номерами здійснюють на наших дорогах. Тобто треба чітко розуміти. А от коли дуже часто спекулюють темою мажор, взагалі, коли бачать в ДТП, мажор збив, це теж називається. Те ж саме. Чесно кажучи, мова ворожнечі виникає найчастіше в бідному суспільстві. І про це також треба говорити. Тобто не такий, як я. Йому легше жити, йому і знову ж таки йде цілий набір. Він собі може дозволити щось, він нічого не боїться. А ви з ним спілкувалися? А ви знаєте, про кого конкретно йде мова? Да, можливо, в нього батько там хтось. А можливо, йому просто стало зле на дорозі. Невже трагедія, яка сталася через позашляховик великий, там із великою буквою «Л» чи іншою, більш трагічна, ніж трагедія, яка сталася із «Копійкою», винуватцем якого була копійка. Тобто треба підходити до кожного випадку індивідуально і показувати кожен випадок як трагедію. Не узагальнювати, не творити псевдореальність. Ось все. Ну, в основному СМІ же, чому такі заголовки как бы пишут? Все в погоні за рейтингами, просмотрами, зрителями, аудиторією. Як на самом деле по-другому привлечь внимание читателя твоего, зрителя. То есть возможно быть абсолютно приближенным к стандартам заголовков и быть интересным. Вот ваш субъективный взгляд. Ну, я, чесно кажучи, дуже б хотіла, щоб рівень журналістики виріс і журналістика стала більш якіснішою набагато. І дійсно це все вже прописано до нас, дотримання стандартів журналістики. Але коли це почне працювати? Це почне працювати тільки тоді, коли буде реципієнт, тобто той, на кого ви працюєте, ваша аудиторія, буде також обізнаною. Тобто медіа грамотною. Без цього ми нікуди не підемо далі. Тобто поки будуть people хаває, да? От поки буде хавати отакі заголовки, поки буде попадатися на такі заголовки, поки ви ж зараз дуже легко відстежуєте, да? На які заголовки відреагувало більше ваших глядачів. І це дуже видно. І тому, хочете чи не хочете, ви повторюєте ці прийоми, які вже відомі. Тобто, мені здається, робота журналіста над собою, да? Тобто спробувати все ж таки іншими словами, спробувати ґрунтуватися на факті, але ж знову таки не створювати псевдореальність максимально. Адже журналіст, він повинен доносити інформацію, не вигадувати якусь іншу, так? А доносити інформацію до глядача. І знову ж таки виховувати глядача. І за допомогою самих же ЗМІ також. Ніби, здається, на перше враження ЗМІ не зацікавлені в тому, щоб глядач був більш обізнаним. Але тим не менше, вам же буде цікавіше працювати, рівень же буде зростати, і комунікація буде абсолютно іншого гатунку. Ось так. Я абсолютно з вами согласна. Хотілося б ще, щоб ми посмотрели опрос телезрителей наших, да, зрителей 7-го телеканалу, жителей города, щоб вони розказали о том, як вони представляють язик вражди. Честно говоря, я считаю, что вот эти все эти новомодные изменения в национальностях – это тоже перебор. Особенно, когда говорят про переименование, допустим, в Томми Сойере негра Джима в афроамериканца Джима – это просто смешно. Во всем должна быть мера. О людях надо судить по их поведению в обществе, насколько они мешают ему жить или, наоборот, помогают. У нас люди придерживаются каких-то норм поведения, я не знаю. Насчет цыгане, ну, они сами себя так называют.
Все так, в принципе, ничего плохого. Возможно, кому-то что-то сделали плохое, как у меня, например, недавно украли деньги. И после этого другой человек мог бы, знаете, стать расистом там, или возненавидеть, как-то высказывать, да, физически, или унижать их как-то вот словами людей этих, да, так скажем. А некоторые люди нормальные, они такие же, как и мы, только другой цвет кожи, волос там, по-другому разговаривают, все. У меня, в принципе, я нормально отношусь к людям. Это не только от низкой интеллектуальной способности происходит, но в большей степени от провокации. Я думаю, что это вопрос о воспитании. Если родители не научили, если человек вырос в ненужных компаниях, тогда, наверное, и эти люди могут выражаться каким-то неправильным, должным образом в других людях, которые просто, в принципе, рождены были такими и ни в чем не виноваты. Главное, чтобы человек был хороший. Ну, если афроамериканец, ну, как говорите, уже здесь давно живет, ну, я не сомневаюсь, что если он будет идти с детьми и с нашей девушкой, что на него будет говорить, что он уже не наш. Уже наш, видно. Некоторые же называют это не за прощение к чему-либо, ну, кому-либо, точнее. Так что, в принципе, одни считают, что в этом ничего страшного нет. Трудно искоренить. Это такие, наверное, годы даже. Вообще это утопия. Все равно это будет в какой-то мере. Вопрос процентного соотношения. Это 80% так делают или 10%? Наверное, потому что очень многим людям не хватает терпимости в отношении, может быть, других людей. Ну, а может быть, потому что мы не можем воспринимать то, чего не понимаем. Вот яркий пример, почему мы об этом говорили уже 20 минут. Собственно говоря, стереотипы существуют. И, знаете, допустим, один из стереотипов, с которым я столкнулась года 4 назад, это как раз по поводу размера. То есть обратила внимание, что когда в соцсетях хотят упрекнуть мою работу как главного редактора, никто никогда не говорит о профессиональных качествах. То есть всегда говорят либо о весе, либо вообще о том, как я выгляжу. И то есть меня стало интересовать вообще этот вопрос, как к этому вопросу подходит на Западе. Во-первых, да, я даже работу в университете писала, как красота как профессия. То есть о стереотипах, связанных с красотой. Это ну, настолько интересно, что об этом читать и читать. И когда едешь по городу, я даже всегда замечала, как у нас изначально магазины, которые для определенной такой аудитории, они как будто бы отталкивают тебя. То есть там всегда будет одежда большого размера, и указаны какие-то сумасшедшие размеры, которые заканчиваются, ну и нет потребности зайти туда, нет желания. Лучше в интернете поискать, да, так, чтобы было тебе комфортно. То есть действительно, из опроса, из нашей беседы можно сделать вывод, что язык вражды – это и наш язык. То есть иногда мы и не понимаем, да, где вот этого чуткого баланса. Где балансировать. И здорово, что вы дали совет, что нужно все примерять на себя. Теперь я точно знаю, как мы будем с Яной вычитывать сценарий. Хотелось бы еще узнать у вас, что у вас за этот период, когда вы изучали эту тему довольно-таки глубоко, это понятно по вашим тезисам, поразило? Вот был какой-то факт? Я еще працюю науковым редактором, и коли я працювала над диссертацією майбутнього доктора наук, юридичних наук. Там мова йшла знову ж таки про ромів. У нього в дисертації було зазначено чітко цигани. Да? Там певна проблема описувалася. І коли я йому виправила, він мені сказав, що це таке, я не зрозумів цього виправлення твого. Я йому починаю пояснювати, він так, звичайно, показала йому, на чому я ґрунтуюся, да? Тобто там з'їзд був ромів. Коли, яке ж було моє здивування, коли вийшов автореферат, і в авторефераті було написано «Цигани». Я кажу, я ж тобі виправляла, що ж це таке? А він мені каже, а мене не зрозуміють мої колеги. Чому я маю їм відповідати, коли я можу так от чітко написати, і все буде зрозуміло? Люди добрі, це доктор наук. І спільнота, про яку він говорив, це наукова спільнота наших юристів. І вони не зрозуміють, що таке роми. То що далі ми можемо говорити і про ту людину, яку ви запитали на вулиці, сказала, що ну цигани та й цигани. Він не розуміє. Але якщо юрист, доктор наук не розуміє цього, то, мабуть, не скоро ми дійдемо до толерантності умовлень. А що ви говорили про інтернет? Так оце ж взагалі цікавий феномен. Мова ворожнечі збільшилася в рази саме через анонімність в інтернеті. Тому що сказати отак один на один, Аня,
мене там щось тобі, мені щось тобі не подобається. Скільки разів ви це чули? Я думаю, 0,0. А скільки разів ви читали? А мене ж не бачать. А можливо, я навіть ще більша в 3 рази. Але ж я тут напишу, і я самостверджуюся. І знову ж таки працюють стереотипи у всьому. І ще один момент я забулася сказати. Для мене він дуже важливий. Це коли мова ворожнечі – це не тільки те, що промовляється, а й те, що замовчується. Тому що замовчення, наприклад, Холокосту, Голодомору, депортації кримських татар, вчора ми згадували про ці всі події, це також мова ворожнечі. Якщо це замовчувати і казати, що цього не було, і говорити, що, скажімо, це був просто голод, ніякого голодомору не було, да? Там в українців був не врожай, та й все. Кримські татари, чому їх депортували? Як взагалі могли пояснити тим людям, які з ними жили по сусідству, чому їх за 2 доби не стало? У їхні? Це 210 тисяч населення за 2 доби. А тому, що поширювалися знову ж таки мова ворожнечі, що там є воші. Це в школах розказували, як згадують кримські діти, які в Криму тоді були, що їх виселили, тому що вони заважають будувати комунізм. Да, вони знову ж таки навішали ярлик «ворог народу». Знову ж таки, не герой, а ворог. Хоча дуже багато кримських татарів в той же час, коли їхніх дружин і дітей у товарному вагоні везли як скотину туди в Сибір, вони воювали у лавах Червоної армії. Тобто вони воювали за Радянський Союз, вони були героями Радянського Союзу, а їх оголосили всіх зрадниками, весь народ зрадниками. Їм приписували дуже багато тим негарних речей, яких навчали дітей навіть у школах. Для того, щоб виправдати себе, для того, щоб пояснити якось, чому це їх не стало за 2 доби. І це страшно. І про це треба говорити, це треба визнавати, щоб більше не повернутися до цього. Огромное спасибо за эту интересную беседу. Напоследок завершается наш такой интенсивный и большой эфир по хронометражу. Хотелось бы вас попросить, чтобы вы обратились к одесситам. Я думаю, что одессит – это наиболее широкая наша аудитория, хотя по литературному конкурсу было понятно, что нас смотрят и в Африке, и в Канаде. Везде есть украинцы. Хотелось бы вас попросить обратиться. Думаю, такой вопрос возник у каждого после твоего эфира. Что сделать, чтобы избежать этого языка вражды и превратить его хотя бы в язык согласия? Хочу побажати одеситам толерантності. Толерантності, ще раз толерантності, критичного мислення. Треба подумати, взагалі, спочатку було слово. І треба нести відповідальність за ті слова, які ми всує промовляємо. Думати, а чи не зашкодить це слово комусь, а чи не зроблю я боляче комусь цим словом. І як би я себе почував на цьому місці? Легко говорити, що та нехай мене тоді назвуть хохлом, я якось переживу. Коли ти в цій спільноті, коли вас багато, і коли ти відчуваєш за цим словом, ти сам собі надаєш ще й гордості, бо ти в цій країні. Поїдь в іншу країну, хай тебе там хохлом назвуть. Тоді вже буде не дуже приємно. Ставити себе на місце тієї людини, про яку ми говоримо, і толерантності. Спасибо огромное. Это был преподаватель кафедры журналистики Национального одесского университета имени Мечникова Светлана Бондарь. Спасибо огромное за такую интересную беседу. Дякую. Я думаю, что некоторые вещи стали нам понятней, прозрачней. Будем работать в том же направлении, потому что это невероятно интересно не только мне, как журналисту, ведущего этого проекта, но абсолютно уверена и вам. Спасибо огромное. Увидимся в эфире.